Усім доброго раночку. Давненько ми з вами не бачились. Сьогодні в нас субота і показує 11 градусів тепла. Ось. Ну, так, да, вже, звісно, не так жарко, як було. Фонька щасливо бігає. То були пару днів прямо сонечко, то я встигла багато чого зробити. Там вже і морковку посадила, і часничок посадила, і цибульку посадила. Божечка, а тут до цього не добралась. Ви бачите, що з водичкою твориться? Це оці водорослі. Ось, бачите, їх треба... Оце така, вони паутинні чи якось вони так називаються. І оце їх треба обривати, збирати, бо із-за них виходить мутніє водичка. Ну, бачите, як вона єлі-єлі тече. Оце треба все збирати звідси. Ну, вже осінь-осінь. Вже прямо осінь. Ну, так. Да. Вже другий місяць осені закінчується. Каже, вже осінь-осінь. А квіти, вон, бачите, які гарні, класні. Так, сьогодні у нас планів, ну, як сказати, багато. Не дуже такі багато. Бачите, ось тут квіти класні. Ось. Білі були, а тепер з рожевою кайомочкою. Це в мене банки. Досі я їх ще сюди збираю. Це вже їх треба винести буде в стару хату. Там вже дві повні, бачите. А все ще дві не наповнені, бо я перебрала вже. І... Всім привіт. О, там ззаді в нас зайка. Ти покажи, що там треба робити. А, зараз покажу, що треба робити. Знімати. Це в нас курочки, ряби, кокошечки. Кокошечки. Динозаври, блін. Нормальні кокошечки в мене. О, ти ну десь акуратно, Боня, чуть мене. Костоляки жерли і не замітили. Да. О, усе, новенька розквітла. Зараз, подожди. Новенька розквітла. Ви бачите, яка гарнюсінька? Супер, да? Це посадила, я не знаю, буде з них толк чи ні. Оцю посад... Ну, цей толк точно буде, а цю я не знаю. Вона засохла, може її треба було обрізати. На следующий год вона буде. Так. Туточка. У мене що? Ну тут вже чисто. Куди? Здравствуйте. Тікай. Ну тікай, кажу, нельзя. Не можна. Тоже мені. Це теж, бачите, посадила, але ж треба було їх пообрізати. Ну мені ж так хотіла, щоб вони ще такі побули класні. Ось тут уже вспахано все. Бачите, вже декілька полосочок. Тут ще я не повністю не зібрала, бо ще в нас начебто і морозів нема. Ну вже треба вже навіть оці остатки позбирати, бо вже толку і не буде. Тут ще багато цього перцю. Може зробити оцей зелений чілі. Ну подивлюсь, бо одну партію в цьому році зробили зелену чілі. Тут усе морква. Що? Це вирівнюєш, мені треба буде. Ось тут пройдеш мені одну полосочку, це я тут буду потім сажати квіти. Я тут... по два сади, як я казав? Ні, трошки по-іншому посаду. Ну, бо так воно оцей. Це в мене ось тут, оце, від одної палки до іншої палки, це повністю часник. Ось тут от. Бачите, це часник отак от. Потім... Не ламай квіти. Ой, я в квітку залізла. Потім доріжка усе. Потім морква до другої палочки, оце тут. Потім доріжка невеличка. І тут два рядочки вийшло цибульки. Ось, а далі Коля не встиг баранить мені. І тому у мене ще цибулька залишилась, але я і так тут уже вручну трохи докапувала, бо він... Він після роботи приїхав і то швидко-швидко баранив, поки ще світло було, а потім вже куди, вже нічого не видно, разве що фонарик на лоба. Так що оце так. Оце мені цей кусочок треба збаранити. Це у мене отут, в тому році, оце повністю, оце до цих меж, росли помідори. Тому на наступний рік я тут засаджую все чимось іншим, а вже звідси... От звідси, і от туди вже буду саджати помідори. Бо от тут починався у нас в тому році цибуля. Тут починалась, отут була цибуля, потім і картопля була, і чеснок був, і типу морковка, але ж тут морковки не було. Коротше, оце таке. Оце, Коль, дивись. Коль,
Оце бачиш, нітка натягнута, це останній рядочок. Угу. Тут вже посаджено. Тобто, ось. Та я поняв. Оце тут воно посаджено, і тут воно рядышком. Поняв? Так що? Треба доділати все. Оцей кусочок. Ну, цей кусочок мені доділай. А там? Там можеш прийти, а можеш і не проходити. Ну, все треба буде все переділити. Да. Отут там, де ти дійдеш до кусочка, тебе треба поставити палки дві, вбий мені. Щоб я, короче, отут дві штуки, там лежать такі, як від забору, штахетини. Оце мені тут вбий їх. Оце тут. Тут вбий і оце там вбий. Щоб я знала, що до сюди росли в тому році. Да, що в цьому, да, в цьому, в тому році, вірніше, тут помідори росли. Ось. Так, ну а тут, як ви бачите, нічого. Не знаю, не встигне в мене, мабуть, капуста ця вирости до холодів. Мабуть, я її посадила дуже пізно в цьому році, бо щось вона і дуже засуха була. Хоч я і поливала, але була дуже-дуже засуха. Вона хоч і пішла, воно в ріст, але мені вважається, що вона не встигне зав'язатися, накрутитися. Ви бачите, да? Оце тут вона повинна такими головочками бути. Воно, качанчики повинні бути. А вона тільки-тільки починає зав'язуватися, бачите? Не знаю, буде толк, не буде. Ой, хоча я ж кажу, що я її збирала, зазвичай ж прям холодно, вже город повністю пустив, спаханий, вона одненька отут стояла, вже ніякої травички не було, нічого. Не знаю, встигна вона в цьому році чи ні. Трішки треба було її раніше посадити. Не зробила я цього. Ще помідорки у нас, воно, бачите? Ще є. Ще є, ще є. Ну все. Помідорки. Зелененькі, этот, красненькі ми зібрали. Вон. Трошки такі. Все тут осипалися. А чого вони осипалися? Це, мабуть, коли це приморозик був, то вони осипалися, чи що? Чи ні? Чи то, може, мама їх позривала та покидала? Ну, коротше, ви бачите, да? От таке, такі у нас справи. Ну, ще помідори є, там в дворі помідорки ми ще збираємо, ну, і ще висять помідори там от. На тому. Тут вже спахали, я думала сюди щавель перенести, але не знаю, тепер не знаю, бо тут не хочу залишати щавель. Ну, воно ж частково, а, кстати, так морковку вам не показала. Тут морковка, звісно, я ж її ні разу не пропалувала, ото як посадила, і то, я ж казала, чого я її тут посадила. Бо навесні посадила там моркву, вона у мене вилізла там штук 10 із всіх двох рядків. Я психанула, і десь, я вже, по-моєму, в августі її тут садила. Ось, як посадила оце декілька рядків, тут воно поміж чого було? Тут в мене росла рукала, по-моєму, ще щось, воно таке високе було, затінок такий добрий був. І я добре поливала. І завдяки цьому вона пішла в мене. Та я її ні разу так і не проривала. Дивіться, як вона в мене росте. Воно... Біля одної, одна біля одної, ви бачите? Ана, Ана. Щоб ви розуміли. І ще й нормальна морковка вийшла. Ана. Я її частково вириваю, ну, підкапую, ось, одна біля одної, бачите? Частково підкапую те, що мені потрібно. Ну, частково її воно хтось з'їв. Але ж підкапую, як мені потрібно, і пользую. Тут треба від слізній, бачите, вона зарази. Слізнячок, посипати все. У мене є, то треба прийти та посипати. Це все, бачите, що? Вона, вона. Ой, аж смішно. Але ж вона виросла. Виросла і воно, буквально, дивіться. Хоч може і вона якась маленька. Ну, вона не є величенька, є маленька. Ось. Добра морковка. Я її зараз підкапую, пользую. Ну, всю не хочу поки видряпувати, бо у мене і іншої роботи хватає. Ось, якщо б її зараз підкопати та маленьку зібрати, то можна було б ще, щоб вона стояла і величка ще б пішла б. Ой, зламала. Ну, бачите, як. Куча.
куца-куца. Сейчас Коля буде греміть, шуміть. Це вже петрушку тут, бачите, повирізала. Все. Частково Тетяні віддала Коліній, сестрі і мамі Коліній віддала. Вони на заготовку собі роблять її. А сама теж собі і ось укропчик, бачите, позривала тут, деякий позалишався. Це що я тут бур'ян не хотіла убирати? Ось, бо в бур'янці вона хорошо цей укропчик росте. Ось були приморозки невеличкі, то він вижив. А у інших людей, де чисто було, без травички, почернів. А в мене, бачите, там, де отам от є, де чисто було, то він теж почернів. А так нормальний. І ще раз це його зірвало, ось було вчора. І він уже, позавчора. І він уже раз і новенький попускав. Так, він самонасипом у мене цей укропчик. І оце тут, і оце там. Так що так. А травичку рву. Кожен день рву курочкам. Це взагалі класно. Правда, це квіти. Це коготки, чи як вони там називаються? Кіготки, чи якось так. Вон такі оранжеві, бачите? Такі. Це порозсівалися самі по собі. І ростуть в мене. А ось укропчик, бачите? Ось навіть великий такий вираз. Це можна зібрати. Та щось ще заквасить. Ось укропчик. Ось маленький лізе. Ось маленький. Якщо ось пару днів ще буде тепло, то він у мене і піде. Ось, бачите, рвала, не побачила. Ось яка гарнюня. Чого ж його покупати за кучу грошей, якщо можна ось брати. Так що такі діла. Тут полуничку поприсипав. Зараза, якась кішка вже, блін, і свіженької землі мені вже нарила ям. Поприсипала свіженькою земелькою, бо це класний сорт. Це той, що два рази в рік. Але в мене він так важко прийнявся. Я не знаю, може не в той день пересаджувала, або ще щось, але важко. Він тут був, урожай з нього зібрала, але ж раз, два, там помер. І отак, десь є, десь нема. Ось. Ту я так і не встигла. Треба було зірвати ото повністю все, засипати свіженькою земелькою, пересадити, вже пізно пересаджувати полуничку. Тому вже це буде навесні. Оце треба буде тут подивитися, розсадитися. Оце ми тут розсаджували з мамою нову полуницю. Теж вона десь прийнялась, десь не прийнялась. Це вже буде навесні, понятно, що воно там, де воно. Сусід уже забор практично закінчив. Робив, бачите, шифером там, де є шифер, а потім так тиночок зробив. Так, чик-чик-чик, паличками. Так, Коля зараз приїде, буде тут гудіти. Осталось декілька бурячків у мене тут, ось, бачите, тут. І вон там ще трошечки. А так все вже. Уже яблучка зібрали, вже все зробили. А, ось ж такі ці коготки, чи як воно, порозсіювалося у мене, бачите, квітнуть. Заново новенькі наростають і квітнуть. Наростають, і одразу квітнуть. Так що такі діла. Ще маліну мені трошки треба підрізати. Щоб вона невелика стояла така, її наполовину обрізати треба. І все, і по городі, як би все. Зараз Коля перепашує це мені ще кусочок цього городу. Я туди посажу цибульку. Якось і все. Питали в мене, що це за глупості, що, типа, нельзя Колю показувати. Це не моя видумка, щоб ви розуміли. Йому так сказали, що менше світі лицем, коротше. В общем, що, будемо спорити, чи що, будемо казати, а що, а то, а сьо. Теж, знаєте, якось. Хтось спрашував, він ТЦК? Ні. Дівчата, не в ТЦК. Там спорили, що ось хлопці там десь, їм можна, а йому не можна, що це там за таке. Йому сказали, все. Він що, буде споритися, це буде казати, а чого це не можна, а чого це то. Повинні дівчатка розуміти, що там це така структура, з нею не спорять. Сказали ні, значить ні, все. Які можуть бути претензії, які можуть бути взагалі питання. Все, деревця вже все позбирали, бачите, все. Так видно там, де я біля деревців поливала, бачите, там зелененьке, тут зелененьке, там, біля кожного, це, мабуть, не поливало.
Де я ставила поливалки, бачите, такі п'ятнушка зелені. І ось тут теж зелененькі п'ятнушка. Що, ставила поливати, бо така засуха була, потім пішов дощ і вже нормально. Це тут я курочкам беру та свіженьку травичку. Приходжу з відром, раз-раз-раз нащипала. Красота! А вони люблять таку травку. І воно, бачите, п'ятнушка. Зараз піду та цей. Візьму ведерце та нарву курочкам травички. Це наше, як вони називаються, ями, да, чи як вони говорять. Коротше, спеціально, де перегніває оце все. То у людей ями, а у нас кучі. То була одна куча, вже не влазила. Воно осяде. Воно дуже-дуже швидко осяде. Бачите? Ось так. Це ми його наповняємо. Воно ще було більше. Воно прямо аж така велика-велика була, що вже і закинути не можна було. Потім пішов дощ, воно опа, і осіло. А це іще одно зробили. Тут уже з трухлявими досками. Я так навмисно зробила. Бо ці доски, вони вже трухляві, і вони класно, щоб вони перегнили і були як удобрення для цього. Потім для городу. Це ж ми, у нас, як ми тільки заїхали сюди, ми тут кожен рік робили ці кучі. Так в нас же ж тоді було хазяйство, то ми ще висипали траву, потім від хазяйства якісь відходи, траву, від хазяйства відходи. І воно так класно перегніває потім. І так от, одну яму заповняємо, вона стоїть, настаюється, другу починаємо заповняти. В цьому році вийшло дві ями одразу зробити. Ой. Хтось чи печку затопив, чи що? Чи може... Да, хтось печку затопив. Класно так. Осінній такий аромат від дерев. І ще плюс, як знаєте, вогник, кострик десь. То воно класно-класно. Якось так осінню одразу пахне. Мені одразу нагадує це осінь, бо, знаєте, як раніше в осені всі на городі кучі палили. Зараз же ж не можна. Ось, а раніше, ой, як згадаю, мені так подобалось. Знаєте, як кажуть, подобалось, як воно горить, всі суетяться. Класні, так, да, квітища? Такі. Супер. Коротше, все, ось так ми живемо, все у нас добре. Така гарнюня, да, мама собі нарвала, каже, віно зробила таке класне. Я ні разу з цього вина не робила. Треба в неї буде поїхати попробувати, яке воно на смак. Якщо класно, то взяти собі забалабінять. Чого, якщо воно є. Все. Зайка, робота щось буде. А я пішла. Пішла, залишу телефон. Вчора що? Вчора стирала, готувала, господі. І олів'є приготувала, і багато чого зробила. Якщо чесно, не було... такого, знаєте, настрою брати телефон. Мені зараз треба графіки свої міняти. Я зараз так рано встаю. Ой, в 6 ранку я кожен день встаю, бо треба щось свіженьке приготувати на роботу, поїсти. Там іще щось. Коротше, для мене це якось, знаєте, дивно. Наново, будемо так казати. Дуже добре, що у нас є оцей трактор, господи. Як хорошо, бо вже так, щоб велику машину сюди загнати і нема куди. І тут вже в нас то дерева, то кущі, то кустарники. Там у людей, бачите, нічого нема, вони собі загнали великий трактор, спахали і все. Ось, а в нас же ж вже все, вже так, я, знаєте, я хочу взагалі там ще рядочок кустарників посадити, ще там дерева десь посадити. Коротше, мені... Це не треба. Я не хочу просто огород. Я хочу, щоб там з квітами, з тим, з дорожкою було. Ось. Коротше, так. Хтось мені каже, ой, ви ж казали, що Коля. Боже, дівчата, я ж мені так, знаєте, іноді цікаво читати коменти. Невже ви так хочете, щоб його кудись відправили? Пошвидше. Таке щось я взагалі не розумію. Як мені написали, ой, з'їла цю каліну, така класна. Як я вже відповідала, що воювати будуть всі, кого призвали, хто відвчився, да? Я кажу, що сидів вдома, писали, під юбкою сидить. Пішов,
то пишуть, а чого це він дома не воює? Чого це не на нулі, чого це не на передку? Йо-моё, дівчата, я що вам? Я не можу зрозуміти. Це так хочеться, щоб він кудись дівся, чи що? Там вже написали мені, що я чуть ли не казала, що він вже на передку воює. Хто це вам таке не сказав? І де це я таке казала? Боже мой. Скільки людям? Людочка в нас теж, хто задавав питання, де Коля, вона пише, що він навчається зараз. Да, там, де він навчався, може, не такі безпечні були ці міста, бо ну, зараз в нас, ви ж знаєте, що ніде небезпечно. Ось. Але ж, да, він навчався, зараз він робить ще якісь діла. Зараз він працює. Тут же ж почалось, а що це він не їде на нуль? Що це він, інтересно, як це він приїхав і сказав так, прийшов так до генерала, сказав так, все, мене швидко відправляйте чи що? Як вони там рішають, так воно і є. Я теж думала, що він приїде і зразу поїде. Ні, якось у них там по-іншому. І слава Богу, хай лучше навчиться ще чомусь і ще щось поробить. Якщо чесно, мені дуже страшно. Щоб його зразу десь і відправили. Слава Богу, що його зразу ніде не відправили, і що дали йому ще деякий час трошечки навчитися чомусь. Що, я должна вам все розказувати, чому він вчиться, як він вчиться, може ще й показати, як він вчиться. Таке щось, блін. Зразу, а чому він не там? От мій там, а цей не там, а ось у мене таке, а у нього таке. Типа заплатили і все остальне. Кошмар. Люди, це якийсь просто жах. Це якийсь жах. Так, ось все, бачите ще. Це ж самостійно в мене. І росли, так і ростуть. Такі гарненькі. А пахнючі які. Да, і ти пахнючий. Ти. І ти пахнючий, хлопець. А? Ти, свиня. Свиня, пснук, пснук. Це в мене часто питають, ну, не по відео, бо я ще так на відео, я не знаю, казала чи не казала, хто це мені квіту оборвав. Пснук. Чого пснук? Це ж в мене і сусідки питалися. Я ж кричу, пснук, пснук. Чого каже пснук? Я говорю, бо Даша його називає псин, бо пес син. Псин. А я називаю пснук, бо пес внук. Пес внук, да? Тому і пснук. Ось такий у мене пснук. Ось такий у мене пснук. Що, пснук, пойдемо на город з тобою, га? Собак. Жирний вже такий, як Боня. Воно. Такий вже жирний, як і Боня. Ти чого кричиш? Ну і піди кота помучай. Воно кричить, бачиш? Що таке? Ти, блін, свиня. Ой, блін, не Річард, господі. Йошик, трусь! Бо зараз я воно натравлю на тебе этого. Собакина. Ну, да. Іграшки везде у нас розбросані. Це капець. Що, і ти прибігла, да? Всі в хату. Всі в хату.